Вважається, що цей метод лікування може допомогти ледь не при будь-яких захворюваннях. Але чи так це насправді? Ми спробуємо з'ясувати сьогодні. Вітаю вас! Я Євгенія Денисова і це програма «Будьте здорові!». Нагадаю нашим глядачам, що свої запитання протягом ефіру ви можете ставити за телефоном, який ви бачите на ваших екранах, або на нашій сторінці у Facebook. Ось так вона виглядає. І ми сьогодні будемо говорити про можливості сучасної голкотерапії і про те, які проблеми вона допомагає вирішити. І у цьому нам допоможе голкорефлексотерапевт Олександр Лукаш. Я вітаю вас у нашій студії. Голкотерапія зародилася у Китаї більше 2000 років тому. З тих пір медицина зробила крок далеко-далеко вперед. Однак для вирішення деяких проблем зі здоров'ям голкотерапія застосовується і досі. Причому досить успішно. Тому давайте одразу з вами розпочнемо з того, що власне відбувається на цій процедурі. Вітаю всіх телеглядачів, бажаю всім здоров'я і приємного відпочинку перед екраном. Ви сказали, що голкотерапія налічує 2000 років. Зразу вношу поправочку, голкотерапія налічує більше, ніж 2000 років. І коли виникла голкотерапія, точно невідомо. Жоден підручник не дає вказівок на дату виникнення голкотерапії. Але по деяких даних є такі дані, що голкотерапія виникла понад 10 тисяч років тому. Так давно. Так давно. І з тих пір вона успішно застосовується, лікують людей голками. І якби китайці називається традиційна китайська медицина. На теренах колишнього Радянського Союзу і вже в незалежних країнах це називається нетрадиційна медицина. Але давайте поміркуємо, якщо хай 2000 або 10 тисяч років налічує голкотерапія, і вона досі застосовується, значить вона ефективна, значить вона потрібна. І час доводить ефективність цього лікування. А сучасна терапія пігулками, скільки вона налічує, десь 200 років, не більше. Гомеопатія, до речі, налічує 200 років тому виникла. Приблизно стільки ж існує і лікування звичайними пігулками. Міркуйте самі, де традиція, а де не традиція. Пане Олександре, до речі, дуже багато людей, існує така думка в науці, що голкотерапія допомагає, тому що існує ефект плацебо. Тобто вона допомагає, тому що лікар і пацієнт вірять в те, що вона вилікує. Як ви до цього ставитеся? Я ставлюся до цього, як вам сказати, коли кажуть, що це ефект плацебо, то зразу мушу сказати, що ефект плацебо існує завжди при будь-якому методі лікування. Навіть коли ви приймаєте пігулки, там теж присутній метод плацебо. Щодо голкотерапії, це я відкидаю зразу, тому що голкотерапія застосовується не тільки у людей, а голкотерапія застосовується в лікуванні тварин. Тому, а там плацебо не працює. Давайте тоді перейдемо з вами, з якими хворобами може допомогти голкотерапія. От давайте, ми зараз з вами живемо в епоху стресу, ми всі перебуваємо в стресі. Ви знаєте, як лікар, що стрес може спричинити виникнення дуже багатьох захворювань. Як з цим боротися? Голкотерапія, за допомогою голкотерапії можна лікувати абсолютно всі захворювання. І не тільки стреси. Щодо стресу, то можна сказати, що на сьогоднішній день це біч.
Це кожен другий, третій хворий пацієнт приходить із цією проблемою. Це наше сучасне життя, постійні стресові ситуації, нервування, невпевненість у сьогоднішньому, в завтрашньому дні. Це приводить до стресу. А стрес, якщо його не побороти, якщо не вилікувати стрес, то це приведе, як наслідок, приведе до інших захворювань, скажімо, до того ж інфаркту або інсульту, або до діабету, або до депресії, яка дуже часто супроводжує стресові ситуації. Бо поначалу виникає стресова ситуація, а якщо вона не купірується, стресова ситуація, то хвороба розвивається далі по своїх законах. А часто до вас звертаються пацієнти, які приходять вже з наслідками? Тобто, наприклад, приходить пацієнт і каже, у мене шлунок болить. Ви починаєте в процесі лікування розуміти, що це не шлунок, а це все ж таки перша причина була та, що людина знаходилася у стресі. Так, коли людина скаржиться там на боль в якомусь органі або розлади якоїсь системи організму, то я не тільки роблю висновок стосовно цього органу, а я ставлю насамперед емоційний діагноз. Тобто я намагаюся дійти до коренів, які спричинили це захворювання. Коли людина з цими ж болями в шлунку, скажеться, що болі в шлунку, і тоді виясняється, що це не болі в шлунку, а це насамперед хворі емоції. Людина дуже переймається переживаннями, і це емоційний план, який з цього починається. А якщо говорити іще більш вглуб іти, то це як людина мислить, що вона міркує. Це не вищий рівень. Якщо на цьому рівні не відбуваються позитивні зміни, хвороба переходить на нижчий рівень, це емоційний рівень. Якщо на цьому рівні не виліковується проблема, а людина продовжує нервувати і емоційно неврівноважена, то це спричиняє хвороби вже на фізичному плані. Тобто виникають болі в тому шлунку, або виникає діабет, якщо це стосується підшлункової залози. А давайте поговоримо про енергію ЦИ. Вона так називається, що китайці вони відновлюють рух цієї енергії. Енергія, це так, дійсно, китайці називаються енергія ЦИ або ЧІ, це синоніми. В Індії це називається прана, але справа не в назві, як би вона називалася. Енергія дійсно існує. Ну, всі знають, що енергія, її не можна якось відчути, ми не можемо, ми не бачимо, як рухається електричний струм, ми не бачимо радіації, ми не бачимо ультрафіолетового спектру або не чуємо ультразвукових хвиль. Але все це енергія, яка існує. Людина сприймає тільки на 8% всієї інформації, яка нас оточує. Людина... Я маю на увазі, якщо проблеми з цією енергією, то вона може спричинити виникнення якоїсь хвороби. Дивіться, з'явиться симптом, не знаю. Вся діагностика китайської медицини, вона базується на цій енергії. Існує закони, базові закони китайської медицини. Це насамперед закон інь-ян і закон усінь, тобто п'ять стихій. На цьому базується вся східна медицина. Будь-яке захворювання виникає тільки в тому випадку, коли порушується нормальний ход цієї енергії ЦІ. Як рухається кров по судинах, так рухається енергія ЦІ або ЧІ по своїх шляхах, які називаються меридіани або канали. І противники якось казали, що це не може бути, тому що їх не існує. В природі це не анатомічна структура, тому не можна її помацати і якось подіяти на неї. Але ми багато чого не бачимо, але це існує.
Так само енергія. Ми можемо тільки по її, по наявному ефекту, ми можемо судити про те, що ця енергія існує. Я зрозуміла. Давайте ще зупинимося на такий другий біч сьогодення. Це головний біль. Мігрень. Дуже часто зараз зустрічається. Голковколювання допоможе? Допоможе. 100% допоможе. Бо мігрень – це, ну, це термін, який він не містить в собі причини захворювань. Ну, мігрень, мігрень. Ну, що вона скаже хворому, ця назва? Так само і лікарі. Мігрень. Що це означає мігрень? Дуже сильний головний біль. Сильний головний біль, але він має свою причину. Так, мігрень – це насамперед розлади в жовчному міхурі і в печінці. Порушення току енергії в цих органах. А як наслідком виникає головний біль, як ви називаєте мігрень. А скажіть, будь ласка, які це точки, які от на тілі? Все ж таки цікаво дізнатися, де вони знаходяться, ці точки. Ці точки, вони знаходяться по всьому тілі. Налічується 12 меридіанів парних і 2 непарних меридіани. Тобто 14 меридіанів, які містять в собі приблизно 700 точок. Якщо точно, 693 точки. Але, крім цього, є ще точки на вусі, там 180 точок нараховуються. Є точки на долонях, є точки на стопах, є точки на будь-якій ділянці тіла. І це позамеридіальні точки. І всього, якщо так полічити, то нараховується приблизно 1500 точок. Ого, а ми можемо, да, зараз показати нашим глядачам, як вони виглядають? Можемо. Щоб ми розуміли, про що йдеться. Поки наші редактори налаштовують картинку, скажіть, будь ласка, такі, наприклад, захворювання, як цукровий діабет, гіпертонія, гіпотонія. Так. Пряма дорога до вас. Так, це пряма дорога до голкотерапевта. На жаль, якщо ставиться діагноз гіпертонічна хвороба, але цукрова або цукровий діабет, то це вирок на все життя. Бо всі знають, що цукровий діабет звичайною медициною не лікується, і будь-який ендокринолог чи терапевт скаже, що це хвороба на все життя і допомогти не може. Але голкотерапія може допомогти, як не дивно, і при цих захворюваннях. І ефективно зменшується рівень цукру в крові, ефективно зменшується рівень тиску. І це набагато краще, ніж вживати ті пігулки, які через деякий час знов примушують хворого братися за ці пігулки. В Китаї, до речі, коли беруться за лікування гіпертонічної хвороби, то насамперед лікування починається із сечосатевої системи. Тому що причина гіпертонічної хвороби не саме серце, не судини, а причина в статевій системі. Це, ну, скажімо так, людина або зовсім виключила цю сферу свого життя, або є якісь розлади, які заважають повноцінному функціонуванню цієї системи. Це приводить до хронічного стресу і, як наслідок, до гіпертонії. Я зрозуміла. Пане Олександре, в нашій студії є дзвіночок. Алло. Добрий вечір. Вітаємо вас. Як вас звати? Звідки ви до нас телефонуєте? Київ, 62 года. Скажите, пожалуйста, как можно вас найти и поможете ли вы вот в каком вопросе? У меня больна председательная железа и не имеет по ночам вот правая рука, пальца 3. Если сможете помочь, скажите, пожалуйста, адрес, куда можно подъехать? Дякую за питання. Я працюю в міському лікувально-консультативному центрі на вулиці Смоленській. Смоленська, 8, це біля метро Шулявська. Смоленська, 8, кабінет 213. Приходьте, будь ласка, будемо вирішувати вашу проблему. А з такими проблемами зараз часто звертаються? Дуже часто, дуже часто. Особливо люди такого, ну, середнього і похилого віку.
деякі чоловіки соромляться звертатися, але рано чи пізно все одно вони прийдуть, але чим краще, чим раніше, тим краще. Так, наші редактори знайшли картинку, давайте подивимося. Ось. Так, що ми бачимо? Ми бачимо тут на передній поверхні тіла, тут ціла група меридіанів, так звана інь-група, інська група. Тут розташовані меридіани серця, легень і меридіан перикарду. А також це ручні меридіани, а також меридіани ножні меридіани, це меридіани шлунка, підшлункової залози і печінки. Я так розумію, це точки? Це точки, які розташовані на цих меридіанах. А скажіть, будь ласка, що от ось таке захворювання, наприклад, як псоріаз, воно не виліковне. Як гокотерапія може допомогти? Гокотерапія допоможе і при псоріазі. Це, навіть так? Навіть так. Це захворювання, яке своїми коренями уходить набагато поколінь назад по родословні цієї людини. І це вже наслідок. Але і гокотерапія може допомогти і в цьому випадку теж. У мене були такі хворі. А з алергіями, до речі, часто до вас зараз звертаються, тому що я зараз спостерігаю картину, що... Алергія – це притча в язицях, як то кажуть. Алергія дуже часто ставиться, діагноз алергії там, де її зовсім нема. Но насамперед скажу, що алергія – це загальна реакція організму, це не місцева реакція. Дуже часто хворі путають, приходять і кажуть, о, у мене алергія. А в чому вона виявляється? Які проявиться алергія? А ось у мене тут щось вискочило на щоці, чи там на руці, чи на нозі. Або кашель, таке. Або сльозтечі. Так, і кажуть, що це алергія. Не треба путати алергію з такими місцевими захворюваннями. Це насамперед. А тоді є так, і крім алергії, ще існує таке поняття, як ідіосинкразія. Тут підвищена чутливість до чогось, до якогось збудника. Але воно зовсім не має ніякого відношення до алергії. Вони дуже схожі, і відрізнити їх може справді тільки фахівець може відрізнити. Пане Олександре, акупунктура, наскільки я зрозуміла, перекладається як укол голкою, і це, можливо, відлякує деяких людей звертатися до вас. Давайте поговоримо трішечки про саму процедуру, як це відбувається і, власне, які вони ці голки. Ну, процедура – це, по-перше, скажу, і хочу заспокоїти всіх хворих, і здорових, які може звертатися з профілактичною метою до гокотерапії. Це не болісна процедура. Але при лікуванні повинні виникати передбачені відчуття. Ну, які? Це відчуття проходження електричного струму або набряку, або там зуд може там тимчасово виникнути, або ще якісь. Це реакція, які передбачені, вони повинні виникати. Бо що відбувається під час сеансу гокотерапії? Гокотерапія відновлює нормальний потік енергії ци. Будь-яке захворювання – це насамперед або надлишок енергії в якихось меридіанах, або брак. Тобто вона має рівномірно бути розподілена по організму? Дивіться, коли людина здорова, енергія інських меридіанів і янських меридіанів, вона врівноважена. Тобто існує баланс. Будь-яке захворювання виникає лише тоді, коли цей баланс порушується. Або в той бік, або в інший. І задача гокотерапевта – відновити цей баланс. На цьому базується вся китайська медицина. Відновити енергетичний баланс. Тоді людина буде здорова. Так, ми з вами продовжуємо після дзвіночка. Алло, вітаємо вас. Алло. Да-да, ми вас чуємо. Як вас звати? Звідки ви? Ще раз. Алло, алло, не чути. Ще раз, будь ласка. Віктор Мелітополь, 60 років. Дуже приємно. Яке у вас питання?
Алло, ми вас слухаємо. Скажіть, у мене атеросклероз, гіпертонія, може допомогти його укалування? Ми вам дякуємо за запитання, пане Олександре. Ну, я вже казав, що гіпертонія лікується так само, як і інші хвороби лікуються за допомогою ГОК-терапії. Атеросклероз? Атеросклероз – це наслідок, це не причина. Треба дійти до коренів цієї хвороби, що спричинило це. І тоді лікувати, діяти на причину. Тоді все буде нормально. Так, давайте повернемося до наших голок. Власне, як вони виглядають? Вони виглядають, ну, це упаковка, отак вона виглядає. Це маленькі голочки, це більш великі. Так вони у блістерах виглядають. Це стерильні голочки, вони продаються, можна придбати в магазині медтехніка. Але цей інструмент, ми використовуємо його неодноразово. Деякі хворі хочуть мати свій набір голок. Я не заперечую. Будь ласка, купуйте, приходьте своїми голками, я буду ставити вас лікувати вашими голками. Але потреби в цьому зовсім ніякої нема, тому що сама точка, яка розташована на меридіанах або поза меридіанах, це енергетична воронка. Вона має такі властивості, що вона діє бактерицидно. Тобто ніяких мікробів, ніяких збудників інфекцій в самій точці і навколо неї не існує, не може бути. Скажіть, будь ласка, дуже часто до вас приходять з першу причину, чи все ж таки більше приходить людей і вже потрібно лікувати наслідки? Я вам наслідки. Скажу так відверто, до мене приходять, звертаються люди, які вже пройшли всі кола, побували всіх фахівців, і тоді вже, коли вони розчарувалися і бачать, що ніякого ефекту немає, тоді вони звертаються до ГОК-терапевта. Але краще, коли людина звертається в перші дні або часи захворювання. Особливо це стосується таких захворювань, якщо брати неврологію, скажімо, неврит лицевого нерва або параліч лицевого нерва. Це така хвороба, яку треба лікувати, починати лікувати в перші часи, в перші години, в перші дні від початку захворювання. Чим більше проходить час від початку захворювання, тим гірше наслідки. Ну, як гірше наслідки? Доведеться більше лікувати. Це і для хворого більше треба ходити на процедури, і для лікарю теж треба напрягатися, щоб допомогти цьому хворому. Коли людина звертається в перші години, то достатньо 10 процедур, щоб це зникло все. І в нас є знову дзвіночок. Алло, вітаємо вас. Алло, вітаємо, доброго вечора. Добрий вечір. З Києва Віра. Я хочу таке вас запитання запитати. Якщо по тілу жировики, чи можна до вас обратитися? Можна, приходьте. У мене була хвора, яка це вже давно була, яка лікувалася зовсім з іншої причини. Там вона навіть мені не сказала про те, що у неї жировики по всьому тілі. Але коли лікування закінчилося, вона здивовано сказала мені: «О, а у мене пройшли жировики». Оце ефекти ГОК-терапії. Ну, хірурги одразу б вирізали. Хірурги, ну, якщо це один-два жировика або три, але якщо все тіло вкрите жировиками, ви ж не будете різати всі ці жировики, видаляти хірургічним методом. А яка причина? Порушення жирового обміну. І вони відкладаються. Скажіть, будь ласка, я розумію, що тривалість процедури і курс лікування залежить від захворювання і від ступеню захворюваності, але все ж таки, скільки потрібно процедур, і скільки взагалі триває процедура? Процедура триває, тут не може бути якоїсь такої сталої, скажімо,
норми – це завжди індивідуально. В середньому процедура триває, ну, середньостатистична, скажімо, процедура триває 15-20 хвилин. Але є такі випадки, коли я можу поставити голки всього на 1-2 хвилини або на 5 хвилин. Або є такі випадки, коли я можу тримати під голками хворого 45 хвилин, годину. І таке буває. Тобто це індивідуально. Все залежить від захворювання. Гострі захворювання лікуються швидко. Хронічні потребують часу. Пане Олександре, в нас у студії знову дзвіночок. Алло, вітаємо вас. Добрий день. Добрий день, як вас звати? Микола, Житомира. Дуже приємно. Скажіть, пожалуйста, якщо цілий букет, простатит, хронічний панкреатит, чи можуть допомогти його вкалування? Дякуємо вам за запитання. Дякую за запитання. Я скажу, дам таку відповідь на ваше запитання. Голкотерапія лікує не окремі хвороби, не окремі захворювання, а голкотерапія лікує весь організм зразу і в цілому. Тому що це такий підхід східної медицини, китайської медицини. Не можна лікувати один орган і не звертаючи увагу на орган, який в парі знаходиться з цим органом. Тобто лікується весь організм. Тому це, якщо у вас це букет, то треба... Пряма дорога до вас. Пряма дорога до голкотерапевта, так. А скажіть, будь ласка, ми зараз можемо спробувати показати? Будь ласка, можемо. На вас? Да. Давайте. Щоб ми показали глядачам, що це... Так. Ну, по-перше, покажіть мені ваш язик, будь ласка. Так, добре. Давайте ваші ручки покладіть. Так, і давайте будемо глядачам розказувати, що так. Відбувається. Ну, зараз що відбувається? Зараз я буду робити пульсову так звану діагностику. Тобто діагностика по пульсах. Якщо ви звернули увагу, я спочатку подивився на язик, а тоді роблю пульсову діагностику. На серце скаржитесь? Інколи. Зараз всі секрети розкажемо. Ну, зараз я трошки збуджена. Збудження є нервове. І це природне, тому що я роблю діагностику, ви не знаєте, мій вердикт, мій висновок. Зараз є надлишок янської енергії у вас. Тобто це збудження. Угу. Так, далі що ми будемо робити? Далі ми можемо, зараз будемо намагатися відновити цей баланс. Якщо ви не проти, я поставлю вам голочки. Так, а розкажіть тоді одразу, я бачу, що у вас є і короткі голки, і довгі голки. Це для чого? А ви якими хочете, щоб я вас лікував? Як лікар скаже. Як лікар скаже, ну, для початку візьмемо такі довгі голочки візьмемо. Не хвилюйтеся, це не боляче. Це блістер такий великий. У нас самі голочки не такі вже великі. А скільки взагалі займає от процедура, коли до вас приходить пацієнт? Ви робите спочатку діагностику. Я спочатку роблю діагностику, так звану ірідодіагностика. Ну, а тоді перед кожним сеансом діагностика, обов'язкова діагностика, язикова діагностика, пульсова діагностика. А про що може сказати от язикова діагностика? Ну, у вас в організмі є надлишок холодової енергії. Це енергія стресова, енергія, яка уражує вашу всечастотеву систему, тобто нирки. Так, ну давайте спробуємо, може поставимо одну, покажемо нашим глядачам.
Як це воно, якщо я зараз... Ви вже злякалися. Я вже злякалася, я боюся голов. Не хвилюйтеся. Зараз сподобається, ви ще скажете, ще, що ще хочете. Ну, відчуття, я вам скажу, не болісно, але неприємно. Ну, тому що ви думаєте, що це укол голкою. Так. І так ми будемо далі продовжувати програму. Я мушу поставити на другу руку вам, якщо ви не заперечуєте. А якщо це тільки презентація, то можна обійтися цим. Так, да, в принципі, так. Да. В принципі, да. І ще можна поставити вам маленьку Тому, голочку. Шановні глядачі, можете не боятися, це не боляче. І ви сказали, що це від 2 хвилини, в залежності від захворювання. Так. Пацієнт так. знаходиться ще, з голками. Ну, дивіться, така маленька голочка, бачите, зовсім маленька. Я зараз буду вам робити вухотерапію. Я краще не буду дивитися. Поставлю вам вушко. Не дивіться, там більше, щоб ви не побачите своє вухо. Все. А розкажіть, будь ласка, про збуджені і седативні методи. Збуджені і седативні? Ну, це вже тонкощі східної медицини. Збуджувальний метод застосовується тоді, коли є брак енергії. Це слабкість, це відсутність бажання щось робити, це порушення сну насамперед, це може бути низький рівень тиску, це буде... Так, я з ними можу пересуватися, можете так? пересуватися, це може бути рідкий пульс. І тоді застосовується збуджувальний метод лікування. Коли є надлишок енергії, тоді застосовується заспокійливий метод, тобто седативний, седатація. Ми розсіюємо цю енергію і приводимо її до балансу. Пане Олександре, ну звучить фантастично, виліковує майже все. Скажіть, будь ласка, чи є в цієї методики протипоказання? Кому не можна робити? Чи усім можна? Голкотерапія взагалі-то як такових, ну, якщо відштовховуватися від наказів нашого мозку, то за наказом не можна ставити голки і лікувати голкотерапію хворих з онкологією і інфекційних хвороб. Але в Китаї роблять голкотерапію і при цих захворюваннях і достатньо ефективно. Тобто можна поліпшити і стан хворого, навіть при онкологічних захворюваннях, і поліпшити і стан хворого, і життя поліпшити. Ну, звичайно, що чим раніше звертаються хворі, тим кращі результати, але онкологія – це таке захворювання, яке, ну, сучасна медицина, жоден онколог вам не може сказати причину, що викликало це захворювання. Але східна медицина не знає, в чому причина. Причина – це стреси. Це стреси і це гнів, це образи, яка людина образилася на когось і не може простити цю людину. І це прямий шлях до онкології. Тому будьте добрими, не гнівайтесь, спокійними і прощайте ваших обійчиків. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а дітей можна приводити до вас? Дітей вагітних. Дуже часто зараз що таких ситуацій, що вагітність протікає з ускладненнями. Чи може впоратися голкотерапія? Чи не можна, протипоказано? Да, не протипоказано, зовсім не протипоказано. І при вагітності, будь-якому терміні вагітності, ми робимо голкотерапію і успішно лікуємо і загрозу викидня. І коли є якісь ускладнення в перебігу вагітності, це голкотерапія дуже ефективна в цих випадках.
Щодо дітей стосовно, то можна лікувати дітей після одного року життя. До одного року ніхто з гокотерапевтів не лікує. А після року це ж важко. Це ж маленька дитина. Я вам скажу, після року, коли... У вас були такі пацієнти? Були. Коли рік чи там трохи більше року, то з цими пацієнтами працювати легше, ніж коли дитині вже 3 чи 5 років. Вони вже щось розуміють і вони лякаються. І з ними важче працювати, ніж з однорічними. Пане Олександре, ще таке питання від наших глядачок. Ми всі хочемо залишатися якомога довше молодими, красивими, але, на жаль, з віком шкіра втрачає свою еластичність, тонус, пружність. Голкотерапія допоможе залишитися і продовжити нашу молодість? Голкотерапія, звичайно, і в цих випадках теж допомагає. Так що можна і поліпшити стан шкіри, і навіть зморшки можуть уходити. Ну, це таке. Ну, я думаю, що більшість жінок зараз запам'ятає вас і прийдуть до вас на процедури. І в нас в студії знову дзвіночок. Вітаємо вас. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я вам дзвоню з Полтави. Скажіть, пожалуйста, чи можна лікувати гобками сустави? І, пожалуйста, де вас можна в Києві знайти? Дайте точний адрес. Спасибо. Дякуємо вам за дзвіночок. Вже стосовно адреси пан Олександр вже говорив. А от дуже гарне запитання стосовно захворювання опорно-рухового апарату. Угу. Дуже часто зараз зустрічаються проблеми з суглобами, коліна летять вже в молодих. Дуже часто це проблеми з суглобами, але проблеми з суглобами – це тільки на перший погляд. Здається, що це проблеми з суглобами, а насамперед це проблеми з хребтом. Там треба шукати причину, лікувати хребет, і тоді і буде поліпшення на суглоби. Але, звичайно, є, треба в кожному випадку розбиратися, що це, що за причина, що привело до захворювань суглобів. І таке буває. Але в будь-якому випадку це треба поставити акупунктурний діагноз, що це, з чим ми маємо справу. Або це надлишок енергії, або це навпаки брак енергії. Симптоми будуть однакові, а лікування буде зовсім протилежне. А скажіть, будь ласка, для профілактики захворювань, ну, наприклад, от сезонних захворювань якихось? Для профілактики, звичайно, треба робити профілактику. Якщо людина має, скажімо, машину, то вона проводить техогляд профілактичний, правда ж, щороку або раз на 2 роки проходить. То чому людина забуває про себе і не проводить собі профілактичні лікування? В Китаї проводять насамперед профілактичні лікування. Там всі здорові люди обов'язково раз на рік проходять лікування голкотерапією. І тому так багато китайців, і ви знаєте, що серед китайців багато довгожителів. Це насамперед завдяки тому, що вони роблять профілактику з захворювань. Ну, до речі, я собі теж ставлю голки, ну, щодня ставлю голочки теж. Ну, це говорить про багато речей. У нас ще є дзвіночок у студії. Алло, вітаємо вас. Злетів дзвіночок. Давайте поговоримо тоді про тривалість лікування. Я маю на увазі профілактичного лікування. Скільки воно триває, скільки сеансів потрібно зробити? Профілактичне лікування... Воно теж так само проводиться, як і лікування при будь-якій хворобі. Курс лікування, стандартний курс лікування – це 10 процедур. Це щодня? Щодня – це 10 процедур щодня. Ну, тривалістю? Звичайно, крім вихідних. Субота, неділя, вихідні. Тобто 5 днів на одному тижні, 5 на іншому тижні. І це буде профілактика. За часом це скільки? За часом в середньому 15-20 хвилин. Ну, і все, і достатньо. І достатньо. І скільки точок? Ну, точок багато голок? Я не можу вам сказати, скільки я буду ставити, там 5 чи 10 голок я буду. Причому, може, від людини. Буває таке, що я лікую одною голкою.
Навіть так буває? Навіть так. І деякі хворі, не розуміючи цього, кажуть, що о, що це так? Он сусіду поставили стільки голок, а мені в одну. Мало золотник, де дорог, як то кажуть. Але лікування одного іголкою – це вищий пілотаж китайської медицини. І профілактика теж вона базується на діагностиці. І обов'язково треба зробити і рідодіагностику, пульсову діагностику, язикову діагностику. Тобто лікар повинен знати, з чим він має справу. Якщо людина зараз перебуває в нормальному стані, вона цілком здорова, то не факт, що вона завтра прийде із скаргами на своє здоров'я. І тому мені треба знати, що ж робиться з енергією цієї людини. І тоді вже відштовхуєшся від цього, і я обираю, скільки голок ставити і тривалість процедури. А скажіть, будь ласка, із проблемами зайвої ваги? Першу причину знайти можна? Так, можна. В будь-якому випадку це від елементарного переїдання до хвороб підшлункової залози. Це ожиріння, це надлишкова вага, це захисна реакція організму від стресу, від стресових ситуацій, які завдає життя цій людині. І це проблеми із підшлунковою залозою, як хтось сказав. Тобто це на емоційному рівні. Це коли людина все дуже близько сприймає до серця, ненормально, неадекватно реагує на ту чи іншу життєву ситуацію. І це в результаті приводить до ожиріння. І давайте ще швиденько таке спірне досить питання. Чи як ви сприймаєте поєднання традиційної і нетрадиційної медицини? Наприклад, людина з гіпертонією пішла до лікаря, їй приписали лікування і приходить до вас взяти курс голкотерапії. Угу. Чи можливо таке взагалі поєднання? Ну, якщо стосовно гіпертонічної хвороби, то коли вже людина отримує пігулки, отримує, приймає ці пігулки деякий час, то, звичайно, що я рекомендую зразу не відмовлятися від пігулок, тому що буде реакція протилежна, реакція відміни препаратів. Людина звикає до прийому пігулок, але в процесі лікування я обов'язково рекомендую цій людині зменшувати кількість цих таблеток, для того, щоб на кінець лікування вона зовсім від них відмовилася. Оце так стосовно гіпертонії. І наостанок у нас є ще дзвіночок. Алло, вітаємо вас. Ой, я не так тихо. Говоріть, ми вас чуємо. Алло. Я задав питання про алергію, але я нічого не могла почути. Дякуємо, зрозуміли, дякуємо. Про алергію ми з вами вже сьогодні говорили. А я не зрозумів. А що ви хотіли почути від мене стосовно алергії? Може, у вас зовсім не алергія? Про дитячу алергію. А, про дитячу? Так. Про дитячу алергію. Це не має значення, дитяча чи доросла алергія. Це треба дивитися, ставити діагноз, визначати, що це алергія, чи може ідіосинкразія, а може зовсім немає алергії. Таке буває. Інколи приходить людина і каже, о, у мене алергія. Я дивлюся, зовсім немає ніякої алергії. А от полінози дуже часто кажуть, що сезонні алергії. Полінози сезонні, це може бути як алергія, так і підвищена чутливість. Тобто та сама ідіосинкразія. Пане Олександре, я вам дуже дякую. Особисто для мене дуже цікава була з вами розмова. Шановні глядачі, я хочу нагадати, що сьогодні нашим гостем був голкорефлексотерапевт Олександр Лукаш. Я дуже сподіваюся, що ви для себе знайшли дуже багато цікавого сьогодні. Тож бережіть себе і будьте здорові!